Вже в найближчі години у світі може початися ще одна війна. США та Британія почали завдавати ударів по єменських хуситам. Ті, свою чергу, пообіцяли знищити Америку. Росія підтримала. Друзі, ви на Паперці новини, і зараз ми розкажемо усі подробиці цієї події. Мене звати Анастасія Федір, починаємо. Авіація та бойові кораблі США та Великої Британії в ніч на п'ятницю почали завдавати ударів по хуситам. Нагадаю, що це воєнізоване угруповання шиїтів-зайдитів, яке діє на території Ємену. Вони, користуючись підтримкою Ірану, останнім часом почали нападати на торгові судна у Червоному морі. Міжнародні видання пишуть, що цілями США та Великої Британії в основному є військові бази хуситів та їх склади зброї, зокрема безпілотників камікадзе. За словами співрозмовників агентства BBC, удари завдаються авіацією, а також кораблями та підводним човном. CNN повідомляє з посиланням на анонімного представника влади США, що удари завдають навіть крилатими ракетами «Томагавк». Хусити останніми годинами перед ударами робили войовничі заяви. Цитую: «Усі погрози американців і британців нас не злякали і не злякають, і не змусять нас відмовитися від виконання нашого обов'язку – підтримки наших братів у Газі», – написав у соцмережах один із членів керівництва хуситів Абдулкадер Аль-Мортада. «Вони швидше зміцнять нашу віру та нашу впевненість у правильності нашої позиції та правоті нашої справи». Кінець цитати. 9 січня хусити спробували завдати удару по кораблям союзників у Червоному морі, запустивши відразу понад 20 крилатих і балістичних ракет і безпілотників. Усі вони збиті американськими та британськими кораблями та літаками. Військово-повітряні сили США оголосили, що в ході операції проти єменських хуситів було завдано удари по 16 військових об'єктах цього угруповання. У заяві командувача військово-повітряних сил Центрального командування Збройних сил США генерала Алекса Гринкевича йдеться, що били більш ніж по 60 цілям. Ну а саме командним пунктам, складам зброї, виробничим потужностям та радарам ППО. За словами генерала, американські військові застосували понад 100 одиниць високоточної зброї. І Міноборони Великої Британії повідомили подробиці удару. У відомстві зазначили, що 4 винищувачі за підтримки літака-заправника «Voyager» застосували керовані бомби «Powerway-4» для завдання точних ударів по 2 з військових об'єктів хуситів. Один з них знаходиться в бані на північному заході Ємену. Його використовували для запуску розвідувальних та ударних дронів. Інший об'єкт був аеродромом в Епсе. В свою чергу, президент США Джо Байден заявив, що удари були відповіддю на безпрецедентні атаки хуситів на міжнародні морські судна у Червоному морі. За його словами, понад 50 країн постраждали від 27 атак на міжнародне комерційне судноплавство. Цитую: «Сьогодні, за моєю вказівкою, військові сили США разом зі Сполученим Королівством і за підтримки Австралії, Бахрейну, Канади та Нідерландів успішно завдали ударів по ряду цілей у Ємені, які використовували хусити, щоб поставити під загрозу свободу судноплавства». Кінець цитати. Напроти, член керівництва хуситів Абдусалам Джахаф заявив, що незабаром світ побачить крах Америки. Цитую: «Світ повинен підготуватися до новин про поразку Америки. І я заявляю, що це з усією гордістю, що ми топтатимемо Америку ногами, а також будемо атакувати їх військові бази». Кінець цитати. Реакція Росії на удари по об'єктах хуситів у Ємені не примусила себе чекати. Звичайно, вони заявили, що дії США – це нехтування міжнародним правом. Про це заявила представниця Міністерства закордонних справ Марія Захарова. Цитую: «Авіаудари США по Ємену – очередной пример извращения англосаксами резолюции СБ ООН и полное пренебрежение
міжнародним правом во ім'я ескалації ситуації в регіоні ради своїх розрушительних цілей. Кінець цитати. А хто від Росії чекав чогось іншого? Друзі, як думаєте, чи чекає все ж таки землю наступна світова війна? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на Фабрику новин, ставте вподобайки і до зустрічі.